Добрий день, шановні учасники. Мене чути, видно. У нас 12 година. Скажіть мені, будь ласка, у нас Ілона написала, що ви представник суб'єкта господарювання, і ще в нас є, ну, ви під ім'ям Юрій. Юрій, але я головний лісничий Ужгородського військового лісництва. Просто так простіше було зайти і все. Тобто так, у нас представники суб'єкта господарювання є, громадськості немає поки що, тому давайте ми 15 хвилин маємо зачекати, якщо представників громадськості не буде, тому ми зможемо скласти відповідний акт. Але поки що чекаємо, можливо, ще хтось підключиться. Добре. До нас. 15 хвилин. Добре.
Гаразд, думаю, ми можемо вже розпочинати. Мене видно, чути? Так, видно і чути. Угу. Ми зачекали 15 хвилин, тому, я думаю, можемо розпочинати. Уже 12 година 15 хвилин, сьогодні 1 грудня 2023 року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля державним підприємством «Ужгородське військове лісництво» стосовно планованої діяльності, що передбачає спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду вказаного державного підприємства. Мене звати Інна Теличко, я начальник відділу післяпроектного моніторингу Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля, і сьогодні я буду головуючою на громадських слуханнях. Громадські слухання у режимі відеоконференції проводяться відповідно до вимог пункту 2 прим. 2 статті 17 прикінцевих та перехідних положень Закону України про оцінку впливу на довкілля, який набрав чинності з 29 липня 2023 року. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис. Отже, на початку громадського слухання ми перевіряли, що у нас підключилися лише представники Міндовкілля та представники суб'єкта господарювання. За цей час не долучилися представники громадськості. Тому зазначу, що на громадських слуханнях присутні їх організатор, це представники Міндовкілля та представники суб'єкта господарювання. Громадськість на громадські слухання не з'явилась, отже, враховуючи положення пунктів 10 та 23 постанови номер 989, буде складено відповідний акт, який буде підписано мною як головуючою. У такому випадку громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Акт і відеозапис буде викладено у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відтак, ми закриваємо громадське слухання державного підприємства «Ужгородське військове лісництво» стосовно планованої діяльності, що передбачає спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування, та вважаємо його таким, що відбулося. Всім дякую за увагу. Дякую, гарного мирного дня. До побачення.